Дитячій планеті у Дніпрі виповнився рік, і за цей час її команда організувала безліч дитячих свят. Переважно це дні народження. Та й в несвяткові будні кожен може чудово розважитись. Активності передбачені як для дорослих, так і для дітей. Даже взрослые здесь могут найти для себя развлечения. Вот совсем недавно мы поставили их боксы. Для совсем маленьких деток у нас есть сухой бассейн с шариками, горка, лабиринт. Для более взрослых деток это батуты, это веревочный парк. Также есть много мастер-классов. Святкують день народження тут із розмахом. Розіграші, аніматори, солодощі тощо. Для маленьких учасників та учасниць передбачили подарунки. Годинник із навігатором, а також золотий квиток іменинника. Він дозволяє від святкувати день народження із необмеженою кількістю друзів. Малечі програма припала до душі. Така традиція, сюди, коли приходимо, сюди пригаємо на батуті. А потім все время йдемо сюди. Ну, мені подобається лего, у нього дуже багато лего, і сюди йдемо все время. А що подобається? Тут? Да. Та все. Ми катаємося на тарзанках на Кірі, і ще маленька, тому вона грає шарики. Часто приходимо, я вже це четвертий раз. Тут хороші тарзанки, тут горки, шарики, батути. Цей парк найбільший у місті. Його площа – 3,5 тисячі квадратних метрів. Директорка каже, вони відкриті будь-яким заходам. Головне, аби вони дарували радість як малечі, так і дорослим.